Pimentio. Це самий ранній гібрид в нашому асортименті. 48-52 дня після висадки розсади. В технічній стиглості колір слонової кістки, в біологічній він переходить в червоний колір, але так як це ранній гібрид, ви самі розумієте, що його ніхто не чекає червоний колір. Середня маса плоду 120-140 грам. Переваги цього гібрида, що цей гібрид має довгу плодоніжку, плоди конічної форми без загибів, що дає нам можливість, коли ми набиваємо там сітки, да, не портимо товарний вигляд цього гібрида. Ну і цей гібрид, я б сказав би, універсальний попит, великим попитом користується як свіжий ринок, так і заморозка. А що заморозка, не дивлячись на те, що це ранній гібрид, він не тонкостінний, він, я б сказав би, теж вище середнього. Особливість цього гібрида також, що його можна вирощувати як в відкритому ґрунті, так і в закритому ґрунті. Так, слідуючий. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.